Офіцерський бал – один з найяскравіших та креативних заходів, який щороку проводить адміністрація Дунайського факультету морського та річкового транспорту Державного університету інфраструктури та технологій. Традиційно проходить він у залі Палацу культури. Офіцерський бал – це чудова традиція, яку ми започаткували тут, в Ізмаїлі, на нашому факультеті. І вже реалізовуємо цю традицію 4 роки поспіль. Ми хочемо, щоб заходи такого характеру несли виховну функцію, і щоб наші студенти, а згодом і випускники, з радістю згадували про такі прекрасні, щасливі моменти, як офіцерський бал, як посвята в першокурсники. Відкрилося свято його величністю вальсом, який виконали першокурсники разом з учасницями клубу спортивно-естрадного танцю «Конфеті». Напутніми словами до винуватців свята звертається декан Олена Дакі. Дорогі першокурсники, ви обрали дуже цікаву і небезпечну професію. Статистика говорить про те, що Україна займає 6-те місце у світі за працевлаштуванням моряків на світовому ринку праці. Не забувайте про те, що ви майбутні морські офіцери. Ви морська еліта, ви майбутнє нашої нації. Саме від вас залежить майбутнє вашої родини і соціально-економічний розвиток нашої країни. Один з головних документів студента – залікову книжку курсантам вручили їх куратори. Далі, за вже давно сформованою традицією, між новоприбулими студентами розіграли відмінну оцінку та залік з дисципліни «Українська мова за професійним спрямуванням», який в результаті отримав студент Роберт Націрадзе. Особливо зворушливим став момент, коли першокурсники давали клятву. Вони поклялися завжди захищати свою країну і гордо нести звання «Моряк». Клянусь! Клянусь! Удосконалювати свої знання та вміння і передавати їх наступним поколінням. Клянусь! Клянусь! Благословив майбутніх моряків на нелегкий шлях клірик Свято-Покровського кафедрального собору протоієрей Іоанн, який окропив їх священою водою. Тот чоловік, який з Богом, Господь ніколи не оставить, тому що своїх Господь ніколи не оставляє. Я желаю вам міра, здоров'я, благополуччя, і щоб завжди була радість в вашому сердечці. Многое всім літо. Вислухали першокурсники і напутні слова від батьківського комітету та прийняли з рук своїх батьків і матерів коровай, який символізує нерозривність поколінь. Привітати першокурсників з посвятою завітали також поважні гості. Помічник народного депутата Ігор Скоробрєха, директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова та заступник директора Емілія Євдокимова. Ми дякуємо вам, тому що ви формуєте наше майбутнє. І ви робите свою роботу дуже добре. Хочу привітати батьків. Сьогодні день сина, дивився на ваших дітей, і у вас є чим пишатися. І хочу звернутися до випускників. Хай Бог вас береже. Моряка нет ні легкого, ні простого пути. Є тільки один – славний. Поэтому я желаю вам только удачи, только счастья. Почему? Потому что даже сегодняшний день, он настолько, вы знаете, значим. Мы ведь пришли сегодня не просто на бал выпускников. Сегодня было настоящее посвящение вас, в офицеры. Сегодня вы начинаете свой, настоящий, мужской профессиональный путь. И поэтому я хочу, чтобы вы все состоялись, чтобы у вас все получилось, чтобы все ваши мечты осуществились. 7 футов вам под килем. Вы не обычные, вы не просто обычные молодые люди. У вас очень сложная профессия. Прекрасная профессия. Романтика и в то же время отчаянного смельчака, который будет идти по рубежам водным, не только здесь, и по океану. Вам предстоит еще интересная большая жизнь. Я думаю, что вы не хуже Пикассо, встряхнете, разбудите и многое измените в этом мире. Желаю вам успехов, счастья и любви. Яскраві виступи першокурсниками всім глядачам подарували таланти нашого міста: Катерина Пойческу, студія танцю «Аміра», студія східного танцю «Джаліла», ансамбль естрадного танцю «Драйв», народний художній колектив сучасного танцю «Ритм» і народний ансамбль танцю «Радуга».
Наталя Гаврилова, Дмитро Карачабан для програми новин.